Розбите лобове скло та чималі вмятини на капоті. Це наслідки ДТП, яка сталася вночі 17 липня на набережній Маєстралі. Водій цього легковика в буквальному сенсі зніс жінку та її дитину. Вони перетинали дорогу пішохідним переходом. Водій автомобіля Volkswagen Golf рухався по прибережній автомагістралі в напрямку від вулиці Сергія Тюленіна до каскаду фонтанів Радуга в крайній лівій смузі. В той час, як інші учасники дорожнього руху справа від нього почали пригальмовувати, щоб пропустити пішоходів на пішохідному переході, водій Фольксвагену не зупинився та здійснив наїзд на пішоходів. За словами очевидців, жінку та дитину відкинуло на десяток метрів. До речі, ДТП зібрала цілу юрбу вітрищак. Дехто кинувся допомагати постраждалим, хтось фільмував, а дехто намагався вчинити над водієм самосуд. Той перелякався та зачинився всередині авто. Він намагався пояснити те, що він закрився в автомобілі, тому що боявся, що на нього почнуть чинити самосуд люди, які зібралися навколо. Адже біля Дніпра в цей час було досить людно, тому водій перш за все переживав за себе. Аби ніхто з натовпу не наробив дурниць, патрульним довелося оточити місце події. На місце примчались дві карети швидкої, найбільше дісталось 37-річній жінці. Наразі вона у надважкому стані. Власним тілом прикрила дитину, відтак і прийняла усю потужність удару на себе. Непосредственно сразу же ребенок осмотрен врачом-хірургом, осмотрен нейрохірургом, офтальмологом і травматологом. Виповнен ряд рентгенологічних знімків, выполнено УЗИ обследование. Помимо этого, выполнена компьютерная томография. Наразі стан хлопчика стабільно тяжкий, у нього численні перелами. Очень повезло, что у ребенка нет серьезных травм органов брюшной полости, грудной клетки и, конечно же, нет тяжелой черепно-мозговой травмы. В таких случаях страдает очень часто именно голова, что в дальнейшем негативно сказывается, естественно, на уровень жизни пострадавшего. В данном случае, по данным КТ, по нашим наблюдениям, серьезной черепно-мозговой травмы на данный момент мы не выявили. Водія, який наробив лиха, затримали. Йому 27 років. Пізніше виявилось, у момент ДТП він був під кайфом. Пізніше чоловік пройшов огляд на стан сп'яніння у медичному закладі у лікаря-нарколога. І за висновком лікаря, чоловік перебував у стані наркотичного сп'яніння. Чому чоловік вирішив поганяти набережною під впливом наркотиків, мають встановити слідчі. Наразі на затриманого чекає суд, де йому повинні обрати запобіжний захід. За таран людей на пішохідному переході йому світить до 8 років ув'язнення. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 приміткою 1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення водієві про підозру та обрання запобіжного заходу. Валерій Калитан, Іван Дем'яненко, ТВ5.